Вітаюся, дорогі друже, пане президенте, шановні журналісти, усі присутні. Напередодні пан президент Литви брав участь в роботі вже 4-го саміту нашої Кримської платформи. Хочу тобі за це подякувати. Вчора ж разом з Єдансом та іншими лідерами ми відкрили меморіал в Києві. Меморіал, присвячений жертвам депортації кримсько-татарського народу. 80 років цьому злочину Москви. Ми разом не дамо знищити пам'ять про те, через що довелось пройти нашим народам у 20 столітті. І ми разом не дозволимо російській системі залишитись безкарною, бо це те, чого прагне Росія. Прагне і далі воювати, депортувати, знищувати незалежність наших націй. Ми пліч-опліч з Литвою та всіма партнерами захищаємось від цього. Сьогодні ми говорили з паном президентом саме про це, про нашу оборону. Я поінформував про ситуацію зараз на фронті біля Покровська, Торецька, Вугледарський напрямок, також що відбувається на території операції в Курській області, де наші війська проводять захисну операцію. Поінформував про ключові потреби наших воїнів, потреби нашої держави, і я хочу тобі подякувати, Єдансе, і подякувати всім людям Литви і всій литовській державі за незмінну підтримку нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності українців, українок. Ми чітко усі розуміємо, захист української держави означає також і захист незалежності усіх держав, які межують з Росією. Наша Європа, європейський спосіб життя можуть зберегтися лише за умови, що Україна вистоїть і Україна переможе в цій війні. Дякую за надані Литвою пакети оборонної підтримки і за нещодавний наданий пакет. Окремо хочу відзначити готовність литовської держави спрямувати гарантований на 10 років рівень підтримки наших оборонних спроможностей. Ми маємо і надзвичайно цінні для обох наших народів, обох наших держав домовленості щодо оборонного виробництва. Це передусім можливості інвестувати у виробництво дронів в Україні, інших видів дронів, в копродакшн, про який ми сьогодні з Єдансом дуже багато говорили. Ця копродукція, це інвестиції в оборонне виробництво для нас дуже важливе. Це сьогодні пріоритет. Зараз кожен може побачити, наскільки успішною є Україна у розробці та застосуванні своєї далекобійної зброї, своїх далекобійних дронів. Сьогодні пан президент казав, що Литва готова збільшувати роботу і підтримку в цьому напрямку. Цей успіх має стати спільним успіхом нашим, спільним успіхом всіх наших партнерів, хто прагне надійно захистити і свої держави. Ми маємо і двосторонню безпекову угоду між Україною і Литвою, і хочу подякувати тобі за це. І її пункти вже реалізовуються, і це дуже важливо. Зокрема, ми всі в Європі однаково потребуємо того, що всі наші домовленості щодо європейської та євроатлантичної інтеграції України були реалізовані повністю. Дякую Литві за максимально сильну підтримку цього. Ще кілька речей. Ми цінуємо, що литовська держава, литовський бізнес беруть участь у відбудові в Україні. Варто розширити таку взаємодію. Це точно посилить Україну і Литву, наші суспільства, наші економіки. Зараз, перед зимовим сезоном, Україна потребує ще більше активної, ніж будь-коли, підтримки наших запитів до партнерів щодо систем ППО та пакетів енергетичної підтримки, і це обладнання, відповідне фінансування. Ми розраховуємо, що Литва буде і надалі допомагати нам в тому, щоб переконати всіх інших партнерів, що допомога має бути вчасною і дійсно достатньою.
І можу впевнено сказати, підтримка Литви для України буде і в підготовці другого саміту миру. Саміт має бути результативним. Головне, що мають забезпечити всі наші зусилля, це справедливість при закінченні цієї війни. Окупант не повинен отримати жодного зиску від війни та окупації. Це ключовий принцип не тільки для нас, для України, для Литви, для наших партнерів, але й для майбутнього міжнародних відносин. Від того, як ми завершимо цю війну, будуть залежати наступні десятиліття і для Європи, і для інших частин світу. Саме тому нам потрібна справедливість, нам потрібен реальний, справедливий мир. Дякую кожному, хто нам допомагає. Ще раз дякую тобі, шановний президенте, дорогий Гітанасе, за те, що підтримуєш Україну. Слава Україні! Героям слава! Заява президента Литовської Республіки. Лободина. Доброго дня, дорогі президенти України, дорогі друже Володимире. Я радий знову відвідати Київ, місто хоробрих людей, які своєю кров'ю захищають свободу. Понад 2 роки минуло від початку безжальної війни Росії, але агресору не вдалося зламати українську націю. Ви сильні, як ніколи. Мужність українського народу в боротьбі за свою країну об'єднала весь демократичний світ. Литва була з Україною від початку війни і буде з нею до перемоги. Це не лише воля політиків, але й воля литовського народу. Народу, який щиро прагне перемоги України, який щедро жертвує, який відкрив свої домівки і свої серця для українців. Підтримка України з боку Литви – це не просто слова. Ми чудово розуміємо, що для того, щоб захистити свою свободу і свободу всієї Європи, Україні в першу чергу потрібна зброя. Підтримка України з боку Литви на сьогоднішній день становить майже 1,5 мільярда євро. 647 мільйонів євро з цієї допомоги призначені на військові цілі. У червні ми з президентом Зеленським у Брюсселі домовилися про двосторонню угоду про гарантії безпеки, згідно з якою Литва зобов'язалася щорічно витрачати 0,25% ВВП країни на безпеку і оборону України. Це становить близько 190 мільйонів євро щорічно. Наразі ми плануємо через схему Європейської агенції до України поставити 2 тонни 155-міліметрових боєприпасів в Україну через систему закупівель Європейського оборонного агентства, а ще 10 тонн до грудня в рамках реалізації чеської ініціативи. Ми також вивчаємо можливість придбання зенітно-ракетних комплексів малої дальності для українських систем ППО. Сподіваюся, що протягом 2-3 тижнів ми матимемо позитивний результат і зможемо якнайшвидше передати ці системи українцям. Литва інвестує 10 мільйонів євро у виробництво української далекобійної зброї «Поляниця». Так само ми заінтересовані у цьому і говорили з президентом про співпрацю у виготовленні морських дронів. У січні, коли президент відвідав Вільнюс, представники нашої оборонної промисловості підписали низку угод про співпрацю. Разом зі мною до Києва прибула делегація литовської оборонної промисловості, яка вчора брала участь на литовсько-українському оборонному форумі. Сподіваюся, що це стане додатковим імпульсом для нових партнерств, які сприятимуть зміцненню української оборонної промисловості. Я б також хотів підкреслити, що Литва і надалі продовжуватиме працювати з нашими союзниками над мобілізацією підтримки України. Як на засіданнях Ради Європи, так і на засіданнях НАТО, я завжди наголошую, що допомога Україні має бути збільшена, оскільки нинішні обсяги і швидкість її надання є недостатніми. Литва закликає членів Альянсу негайно передати Україні ракети великої дальності, винищувачі і системи ППО. Ми рішуче підтримуємо зусилля, спрямовані на збільшення постачання боєприпасів в Україну і посилення ППО. Ми підтримуємо дозвіл для нанесення ударів великої дальності по російських військових об'єктах без обмежень.
Литва рішуче підтримує інтеграцію України до ЄС. Я вважаю, що європейський шлях є єдиним можливим шляхом, тому що місце України у європейській сім'ї. Без членства України в Європейському Союзі проект мирної, безпечної та процвітаючої Європи не буде завершений. Процес переговорів про членство в ЄС не є простим, але я не маю жодних сумнівів щодо політичної волі та готовності України до реформ. Незважаючи на війну, що триває в країні, українцям вже вдалося досягти значного прогресу у впровадженні реформ. Членство України в ЄС є найкращою гарантією безпеки як для України, так і для всієї Європи. Дорогий друже Володимире, я хотів би ще раз підкреслити, що Литва бачить боротьбу України проти агресора як свою власну боротьбу. Україна ніколи не залишиться наодинці. Разом ми сильніші. І будемо. Разом ми переможемо монстра, керованого імперіалістичними амбіціями Кремля. Я вірю, що Україна переможе і стане членом ЄС та НАТО. Це майбутнє, яке обрав і на яке заслуговує український народ. Литва завжди буде поруч, щоб допомогти разом до перемоги. Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка, Уніан, інформаційна агенція. Дякую, Стенко Віталій. Уніан, перше питання до президента України. Хочу вас запитати про підсумки вашої вчорашньої зустрічі з державним секретарем США Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Британії Девідом Лемі. Чути? Так, так, будь ласка. Не дуже добре чути. Тоді я буду гучніше казати. Якщо можна. Ось так. Ваше сприйняття вчорашніх підсумків зустрічі. Чи буде дозвіл на застосування західних далекобійних видів озброєння на завдання ударів по російській території? І чи, відповідно, наші партнери зобов'язуються надати більше відповідних ракет для того, щоб у нас були заповнені арсенали, щоб ми могли влучати по російським цілям? And also I would like to ask President of Lithuania. І також хочу запитати президента Литви, чи ваша країна готова збивати російські ракети та дрони у випадку, якщо якщо таке озброєння перетне ваші кордони і порушить ваш повітряний простір. Дякую. Вчора була зустріч з секретарями двох держав, Сполучених Штатів і Об'єднаного Королівства. Зустріч була дуже серйозною. Україна була щодо далекобійності на цій зустрічі дуже підготовлена, дуже переконливою і дуже детальною. І це важливо, що наші партнери всі ці деталі, сигнали від мене особисто сприймали. Тут треба бути відвертими. Затягування процесу щодо використання нами відповідної зброї, про яку ви кажете, яка є досі з великим дефіцитом у нас, до речі, використання її і можливості їх використати по військових цілях на території Російської Федерації, так ось затягування цього процесу призводить до того, що Росія займається переміщенням цих військових цілей глибше на територію Росії. Тому, якщо знімаються обмеження партнерами, то дуже хотілося б, щоб це була стратегія перемоги України, а не політична стратегія. Знімати обмеження – значить знімати обмеження. А якщо пропонується, чи буде запропоновано, подивимось, зняття обмеження на відповідну дальність, до якої ворог вже застосував свої військові цілі, як я сказав, то це тоді виключно політичне рішення, щоб зняти той тиск від партнерів інших країн, і від України, і від журналістів на країни, які мають це рішення прийняти. Тому обмеження знімаються, а значить відповідні у нас є відповідний ресурс. Якщо можна застосовувати зброю, можна застосовувати, як нам потрібно, щоб збивати військові цілі. Якщо знімається обмеження на якусь зброю, до якої немає ракет, це не зняття обмежень.
Це інший вид, як не давати позитивного рішення щодо застосування відповідної зброї. Ось так ми це сприймаємо. І в цьому я був дуже прямий вчора. І абсолютно, як я вам сказав, дуже детально. Дякую. We take this incident you mentioned very seriously. Цей інцидент, про який ви сказали, ми його сприймаємо дуже серйозно. І ви знаєте, що Литва вже певний час встановила такий режим, як поліціювання неба. Я зараз переключаю дію цього режиму на тепер цим буде займатися ППО. Сили ППО. Як ви розумієте, як ви пам'ятаєте, на зустрічі НАТО було запропоновано перемістити певні сили на східний фланг НАТО, включно з Литвою, і ми закликаємо наших партнерів, щоб вони докладалися до цієї ініціативи, до ротації систем ППО, різних її типів. Деякі елементи систем вже є в Литві, але, звісно, це лише частини певних систем. Мені сподобалася дискусія нещодавня на саміті НАТО у Вашингтоні, щоб відповідальність за ротації цих систем вона полягала не на індивідуальних країнах, а на НАТО. І я сподіваюся, що ми зможемо продовжувати в цьому напрямку і матимемо ці системи у майбутньому. Зараз ми говоримо не тільки про виявлення можливих дронів або інших повітряних об'єктів, які рухаються над територією Литви, але ми також говоримо про процедури і можливість збивання цих об'єктів. Тому я думаю, що це дуже хороший приклад, який показує, що такі інциденти вони можуть повторитися в майбутньому, і нам потрібно бути до них готовими. Агентство Франс Прес, Ганна Цуканова. Питання до президента України. По-перше, я хотіла б уточнити, чи правильно я зрозуміла вашу відповідь на питання колеги. Тобто вчора ваші гості не підтвердили зняття всіх обмежень на удари далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Чи правильно я зрозуміла? Я так вважаю. Якщо можна застосовувати відповідну зброю, ви бачите її результат в ворожих цілях на території тимчасово окупованих або на території Російської Федерації. Я на сьогодні не бачу результатів дій відповідної зброї. Дякую. І тепер власне питання. Російські джерела стверджують, що армія Російської Федерації перейшла у контрнаступ на території Курщини. І що начебто вони повернули контроль над близько там 150 кілометрами квадратними території і 11 населеними пунктами. Чи могли б ви розповісти, що відбувається, яка там ситуація? І друге питання, якщо можна, до обох президентів. Деякі ЗМІ повідомляли про накопичення військової техніки та особового складу у Білорусі поблизу українського кордону. Чи бачите ви збільшення загрози військової з території Білорусі? Дякую. Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі, скупчення бачили давно. Контролюємо цей процес. Від виборів так названих президента у Білорусі у 2020 році ми знаємо, що ця держава не є самостійною, це є тільки союзник Російської Федерації. І всі ці роки ми бачили те, як вони це роблять і на практиці. На території цієї держави Росія проводить навчання для свого особового складу і здійснює наступ на українську територію. Знаємо, що піднімається напруга і біля західного кордону Білорусі. Литва має достатньо великий кордон з Білорусією, тому ми дуже спостерігаємо цю ситуацію.
Так само вони організовано висилають нелегальних мігрантів на нашу територію у стараннях дестабілізувати нашу ситуацію. Ми успішно протидіяли таким спробам, але це не означає, що Білорусь не пробує робити цього і надалі. Але ці операції просто перемістилися до кордону з Польщею. І ні Польща, ні ЄС не може цього толерувати. Тому ми дивимося на цю державу без ілюзій і розуміємо, що це є ще одне джерело ризики для всіх нас. І завжди на форумах Європейського Союзу агітуємо за те, щоб Білорусі застосовувалися ті самі санкції, як і Росії. І, як знаємо, недавно у ЄС був прийнятий ще один пакет санкцій саме для Білорусі. І це не є кінець. Ми маємо вимагати ще більш суворої оцінки Білорусі з огляду на ситуацію. Thank you so much.